Сьогодні в Україні розпочалася національна кампанія «Обери свого лікаря». Дотепер підписання декларації з терапевтом чи педіатром відбувалося у пілотному режимі. Кінцевого терміну для укладання договорів поки що немає. Наразі містом номер один за кількістю вже оформлених декларацій в Україні є Мукачево. Хоча і було озвучено міністерством, що сьогодні стартує підписна кампанія, насправді вона в нас вже функціонує 3 місяці. З лютого-березня у нас є 22 тисячі підписаних договорів. Натомість маленький населений пункт для медичних новацій поки що залишається білими плямами на мапі України. До прикладу, місто Свалява із населенням у понад 17 тисяч жителів досі має неабиякі труднощі з укладанням декларації. Поки в Україні триває реформування медичної сфери, в деяких регіонах цей процес гальмують. Так, очільниця відділу охорони здоров'я Свалявщини коментувати ситуацію в регіоні відмовилася. У приватній розмові виконувач обов'язків головного лікаря Свалявського районного центру надання первинно-медико-санітарної допомоги розповіла, що тут повністю готові до роботи в новому режимі. Єдине і головне – чекають грошей з районного бюджету для комп'ютеризації медзакладів. Схожі проблеми у більшості районів Закарпаття. Все залежить від місцевої влади, як місцева влада повинна забезпечити робоче місце лікаря принтером, комп'ютером, належним програмним забезпеченням, тому що це ж спочатку підписується декларація, а потім будуть вводитися всі карточки в електронному вигляді. На Іршавщині, попри відсутність необхідного технічного оснащення, намагаються налагодити систему укладання договорів із сімейними лікарями. По договорах ми ще той процес не запустили, у нас є покрокова реформа. Чекаємо, що дай Бог, і ми зможемо то зробити, що має бути, щоб стартувала вчасно наша медична реформа. Коли новаторські реформи доберуться до маленьких населених пунктів, покаже час. А поки що нагадуємо, для укладання декларації з сімейним лікарем необхідно обрати спеціаліста, якому ви довіряєте. Для реєстрації потрібні лишень паспорт та ідентифікаційний код, а для педіатра – свідоцтва про народження дітей. Пам'ятайте, ви не мусите підписувати угоду за місцем прописки чи проживання. Договір не укладається раз і назавжди. У будь-який момент пацієнт може обрати собі іншого фахівця. Мирослава Вербищук, Єгор Деркачов, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс.